Усім привіт, з вами Ліза. Я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні відео буде про мій догляд за обличчям. В мене шкіра жирна, часом буває проблемною. От вже такий вік у мене майже 40 років. І якісь антивікові засоби я також використовую. Зараз дуже сильна спека і я свій догляд звела просто до мінімуму. Тому, щоб не переобтяжувати шкіру, тому буду вам показувати те, що в мене є, але чим я користуюся, чим я не користуюсь, буду вам розповідати. Отже, зазвичай ми починаємо ранок з вмивання, і перше, що в мене буде, це ось така піночка від Holy Skin з гіалуроновою кислотою. Ну, всі ми знаємо, так вона натискається і виходить одразу такою піночкою. Мені чомусь здається, що вона не надто гарно очищує шкіру, ну, мається на увазі, сильними забрудненнями вона не впорається. Тому я її використовую лише зранку. Вона м'яка, вона досить приємна, навіть дитина в мене користується нею. От. Шкіру не сушить, не стягує, український виробник, і дарувала мені Віка цю піночку, вона вже майже в мене закінчилась. От ввечері я використовую більш таку ядрену пінку і зараз вам покажу. Вечірнє мій вмивання, моє очищення починається з міцелярної водички. Якщо в мене був макіяж, то з очей я змиваю саме оцією. Це моя улюблена, перепробувала багато, нічого не хочу більше пробувати. Це Гареньєр, саме з рожевою кришечкою для всіх типів шкіри. От, змиваю макіяж з очей. Туш, підводку, тіні, все, що є. Мені десь треба 3 ватних диски. По одному на кожне око і потім такий контрольний все дозняти. От, якщо ж я не фарбуюся в цей день, але я зранку наносила SPF, то я починаю з гідрофільної олійки. Зараз у мене ось така від Меді Піл Lactocollagen Cleansing Oil. Я тільки-тільки її взяла у використання. Можна побачити, тут небагато. Вона гарно очищує шкіру. Мені, в принципі, сподобалось. Змивається гарно водою, не залишає жирний, такий, жирне відчуття на шкірі. Тобто, мені сподобалось. Я знаю, на неї дуже-дуже гарні відгуки. У багатьох вона у фаворитах. От, я ж тільки пробую, але мене вона влаштовує. От, якщо раптом я не виходила на двір, таке також буває, бо спека дуже сильна і могла не наносити не SPF, не макіяж, то я просто вмиваюся ось цією піночкою. Це Тоні Молі, корейський бренд, значить, з blueberry, з лохиною, піночка. Вона не пахне нічим, і це така от біла густа пінка, яку треба збивати в піну, додаючи воду. Єдине, що саме ось ця, в ній таке враження, що вона вже розведена трохи водою, бо часом виходить дуже-дуже рідка. Не ось така густа, у мене просто попередні пінки були відміші, від, я вже не пам'ятаю, від яких корейських брендів, такої цінової категорії або більш дорожчої. І такого ніколи не було, це вперше. Чи вони такі всі, чи це щось цією не так, не знаю. Не знаю. От, але в цілому вона непогано очищує. Та, трохи є в неї аромат. Мені здається, лохина не має такого ярко вираженого якогось аромату. Можливо, це і є аромат лохини. Так, далі завжди в мене у використанні тонер. І в мене ось цей нещодавно взяла у використання і вже багато його використала. Це Hamish Matcha Biom pH 5,5. Мені він дуже сподобався. Він, здається, спочатку, що він такий рідкий, але він такої ще в мене консистенції тонера не було. Так, спробую вам показати. Тобто він наче і рідкий, але не зовсім як водичка. Він такий більш щось середнє між рідким тонером і в'язким. Подивіться, він ось не розтікається так просто. Тобто він такий як, ну це не маслянистість, а такий наче трошечки він
густіший, ніж водичка. І він мені дуже-дуже сподобався. Його приємно наносити ватним диском. Тоді так дуже гарно скользить по шкірі. А також я його вже, як я зрозуміла, що це не просто водичка, а що це таки більш в'язкий тонер, але не такий в'язкий, як от класичний від Клерс у мене був, від Пюнканюль, то я його стала наносити просто на долоньку і на обличчя. Дуже мені подобається. І дійсно він гарно працює, він зволожує. Давайте тут покладу, щоб ви подивилися. Він іде ще в коробці. І дуже мені сподобався. Я його замовляла чи то в Єві, чи то на мейкапі, не пам'ятаю. На iHerb він також представлений. Тонер, який я не встигла використати в зимово-весняний період. І часом я ним користуюся влітку, але зараз дуже активне сонце, бо в нас були дощові дні, то я його відклала. Все-таки хочу закінчити найближчим часом. Так, його в мене от стільки десь залишилося. Це тонер з кислотами. АХА, БХ і ПХ кислоти. Написано, що 30-денний чарівний тонер. Я ним кожного дня не користувалася. Все-таки я боюся такими засобами на щоденній основі користуватися. Десь два рази на тиждень. Ну, якщо ним було сонце, то там, через день могла користуватись. Він, в принципі, непогано мені підійшов, не викликав у мене почервонінь, подразнень, і шкіра в гарному стані була, підтримував в гарному стані. От. Далі, серум я зараз не використовую, але через спеку. От. Але коли трошечки менше, або мені хочеться якогось додаткового догляду, то я беру їх. Я їх почала раніше ще, можливо, це і навесні, це і трошки пізніше, але коли не було дуже сильної ж спеки і коли ще я не зрозуміла, що моя ж шкіра, вона занадто переобтяжена. Ось такий від MediHeal, замовляла на iHerb. Це йде інтенсивний зволожуючий серум. Так, чомусь сьогодні в мене чим далі, тим лучше, краще фокусується. Зблизька не хоче чомусь телефон фокусуватись, ну, не знаю. Ось така упаковочка, тут великий об'єм, 55 мл, ну, якби не 30, так, а трошки більший. І він такий іде навіть як крем, я б сказала, крем-гель. Ось такий. І часом я замість крему можу цей використати зранку, наприклад, засіб. Ну, просто через те, що треба багато відкритого, треба закінчувати. Давайте вже це буде наступний поверх тут викладатися. І ось такий від La Roche-Posay Mela B3 Serum. Ну, не хоче, чомусь, я не знаю, через сонце, напевно, не хоче фокусуватися. Такий ось виноградного кольору тюбик. Тут були вітаміни. Вітамін Е, здається, вітамін В, я вже точно не пам'ятаю, але коли відкриваєш, мені пахне він вітамінками з дитинства. Такі були Ревіт чи Гундівіт. Така це сироватка. Це сироватка йде від постакне. Так, інтенсивна. Інтенсивний концентрат проти темних плям. Ну, можливо, не тільки постакне, можливо, і з пігментацією, якщо проти темних плям може боротися, бо там хороші інгредієнти, і там є ніацинамід, ну, це вітаміни групи В також. Є і В, здається. От, і пахне дійсно вітамінками. Такий він не липкий. От, і я не побачила прям від нього ефекту, бо наче і працює, от, але казати ще зарано, бо я тільки почала ним користуватися, почалася спека і я відложила. Часом іноді можу ввечері скористатися, якщо мені чогось такого хочеться додаткового. От, і зранку зазвичай після тонера, якщо я одразу
маю кудись йти, я наношу сонцезахисний крем. Якщо я не маю кудись йти, я наношу звичайний крем. Сонцезахисний крем в мене корейський. Він зараз дуже популярний. Це бренд Beauty of Joseon. Замовляла на iHerb. Ось мені наче вдалося налаштувати. Це Beauty of Joseon. Relief Sun, Rice і пробіотики, Рис і пробіотики, SPF 50+, і PA 4+. Так, в мене його вже тут небагато, я вже його закінчую, можна сказати, на заміну. У мене є поки що пробники з набору La Roche-Posay, там такі, ну, немаленькі пробники, я думаю, встигну собі замовити, коли в мене цей крем закінчиться. Непоганий. Мені він сподобався. Я не скажу, що я прям в захваті від нього, але давайте покажу, як він розноситься. Він йде на хімічних фільтрах, зовсім не вибілює шкіру і залишає ось такий вологий фініш. Тобто це не матовий фініш. І так як в мене шкіра жирна, ну, мені часом хочеться менше цього блиску. От, але дуже він приємний, відчуття на шкірі. От наніс тонер і наніс оцей крем сонцезахисний, ти відчуваєш, що шкіра чиста, що шкіра дихає, що вона не переобтяжена. Ну, і якусь таку свіжість я відчуваю, то цим він мені подобається. Зазвичай зверху я ще, ну, ось такий фініш, ви бачите, да, сяючий. Досить такий сяючий, воно може на нормальній, на сухій шкірі буде здорове сяйво, на моїй шкірі вона дуже швидко починає виробляти свій жирний блиск, і це вже не здорове сяйво, це жирний млинець. От, тому навряд чи я буду повторювати, бо були креми, які мені більше сподобались у мене в догляді. Забула вам сказати про догляд за шкірою навколо очей. У мене є патчі від Petit Fee, The iHerb Gold and Snail, здається, The iHerb, може я помиляюсь, може де-інде замовляла, гідрогелєві патчі з солодом та равликом. Ну, я думаю, всі їх знають. Коли в мене є зранку час, то я їх завжди використовую, тому що вони і набряки допомагають прибрати, і зменшити трошечки ці припухлості. Ну, коротше кажучи, засіб дієвий, але це такий, мені здається, чисто косметичний ефект і не тривалий. І ось такий в мене є сером від Advanced Clinicals, це сайту iHerb, для шкіри навколо очей, 5 в одному, мультикоректор. Так, дуже я раділа, коли його замовила, але він мене розчарував. От такий величезний тюбик. І я думала, що я буду ним користуватися як кремом. А це виявився дійсно такий, така сироватка. Бачите, яка вона ріденька. І це я от одне натискання зробила. Цього багато навіть під два ока. Зараз крему ніякого в мене немає, бо я знаю, що як я куплю крем, то цим я користуватися засобом не буду. Наношу на шкіру навколо очей, воно якось начебто зволожує, але я б не радила до покупки цей засіб, бо тут величезний об'єм 60 мл. Скільки треба часу, щоб його використати, я не знаю. Користуюся вранці і ввечері. Так, і крем, коли я його використовую ввечері просто після тонера, іноді можу сироватку взяти, якщо мені захочеться, іноді не беру, іноді використовую його зранку. Це Avon NU Sensitive Plus, відновлення колагену, крем для обличчя. Ось так він виглядає, вже там його і небагато залишилося під оцим ободком. От, він, в принципі, не жирний. Так, я вже руку собі намастила. Куди будемо мастити далі? Десь ось тут. Він гарно поглинається і, бачите, не залишає шкіру жирною. Тобто абсолютно матова шкіра після нього. Він мені сподобався, він і зволожує непогано, але вже на ранок я намагаюся не використовувати, щоб менше засобів.
От чим я користуюся іноді рідше, так? Для губ я використовую ось такий бальсам від Sierra Beast. Це в мене він стоїть в ванні, і це саме такий ранок і вечір. Бо в день я інші засоби використовую. А це такий, він гарно дуже зволожує, доглядає за губами. Має аромат кокосу, шоколаду. Приємний-приємний аромат. Мені він дуже подобається. Так, і в мене є ось такі засоби, якими я користуюсь іноді. Перше це знов-таки Beauty Ojason. Пілінг гель. Гель-скатка такий пілінг гель. З абрикосовими квітами. З квітами абрикосу. 100 мл. От, у мене були висипання десь на зміну сезону, від зими до весни, і вони в мене проходять, але часом іноді з'являються, і я намагаюся такими механічними засобами менше користуватися. Який він, може кому цікаво, ось такий, біло-прозорий. Скатується, але, наприклад, є пілінги, які краще скатуються. Від Тоні Молі, Філорга, здається, називався. От майже нема катушків. Бачите, я вже довго катаю. Від Secret Key, оцей відомий з лимончиком, непоганий. Від Міші також є пілінги. От, то це не став моїм улюбленим. Тобто він майже нічого і не робить. Можливо, за рахунок складу, але склад лишився на коробці. Він ще якось, ну, такий, він пише, текстура гамажу. Так, напевно, це є гамаж, бо скатки, вони більш такі. Хоча гамажі, вони, здається, з цими, з частиночками. Тут нема частиночок. Так, є ось така маска від, не знаю, як цей бренд називається, бо це Іспанія. Ось з трьома глинами. Каолін, да. І це йде глиняна маска, відновлювальна для всіх типів шкіри. Великий об'єм, 150 мл. Я нею декілька разів користувалась, але зараз не надто мені хочеться. Така, ну, звичайна глиняна маска. Ефект, в принципі, як від глиняної маски. Трошечки пори звужує, десь там якісь чорні цятки зменшує, але не мій улюблений продукт. Я взагалі якось зараз менше на себе всього мастити. Це в мене прийшло вже з віком, напевно. Ще деякі засоби, якими я користуюся за потреби, це патчі від прищів. У мене вони мають бути завжди на поличці. Це від українського бренду Girlwood. Я їх замовляла на мейкап, але також у Girlwood є свій сайт. Можете подивитися, у них є декоративна косметика, дещо з догляду, розрахована на молодих дівчат. Так, це відкриті мені патчі. Класні патчі, вони мають два діаметри. Один такий вкладиш я вже використала, їх тут три. І їх багато тут штук. 108 патчів всього в упаковці. Ці патчі дійсно працюють, вони висмоктують з прищів все, що необхідно, вони прискорюють загоні. Якщо це тут шкірний такий прищик, який з нього ще нічого не витягнеш, то вони також працюють. Мені сподобалось, і я з радістю їх використовую, можу вам порадити як альтернативу патчам Козрекс, які завжди в мене раніше були у догляді. Масочки тканеві. Чомусь так зараз мій фаворит Farmstay, напевно тому, що вони досить бюджетні і мені подобається, як вони працюють. От. Після спекотного дня, то якщо особливо десь на пляжі, то потім приходиш і дуже гарне таке облегшення шкіри. Засоби, якими я покористувалася трішки і перестала. Це в мене є ось такий скрибок Гуаша. Перше, я побачила дуже гарні відгуки Діани Суворової, і я тоді задумалася. А потім Олена Чала купила собі, також показувала і хвалила. І мені також захотілося. Сам шкрибок у мене від бренду Mermaid, це український бренд, але виготовлено в Китаї.
Це нефрит. Я дуже хотіла собі або опаловий, або аметистовий, але я вже не пам'ятаю, чи їх не було, чи вони були десь в 1,5-2 рази дорожчі, тож я вирішила не переплачувати, бо сумнівалася, чи буду користуватися я на щоденній основі. Коли я отримала, напевно, це було навесні або в кінці зими, я вже точно вам зараз не скажу, я користувалася кожного дня вранці або ввечері, я вже не пам'ятаю. Ну, я намагалася прям кожного дня. І в пару я взяла від бренду Purito ось таку олійку Сквалан Planet. Так, це 100% натуральна олійка, мультифункціональна. Вона ще була в коробочці. Ну, бачите, я скільки її вже використала. Як я користувалась? Я вмивалася, наприклад, зранку ось піночкою і на очищене обличчя промакувала серветкою. Я, до речі, не користуюсь рушником для обличчя, я використовую паперовий рушник. Я не знаю, чи помітила я різницю між тим, коли я раніше користувалася рушником для обличчя і потім перейшла на ці, але якось так, мені здається, це більш гігієнічно, тому я так і продовжу. Робила масажик цим, і потім просто змивала водичкою і продовжувала наносити свій догляд. Можливо, так у мене збилися пори. Іноді мені не подобалось відчуття, і я знов-таки змивала цією пінкою олію і потім наносила подальший догляд. Але так як все-таки часу, особливо зранку, дуже мало, то я частіше не змивала її пінкою або якимось мильним засобом, ніж змивала. І я не думаю, що пов'язано саме з цим скрипком і з цією олійкою, але в мене почались дуже сильні висипання. І тоді я відмінила це все, і до сих пір я боюся повертатися. Хоч зараз в мене шкіра в дуже хорошому стані порівняно з тим, що було. По-перше, і зараз і спекотно, олію взагалі на себе наносити якось не хочеться. Можливо, треба буде повернутися. Напишіть, будь ласка, хто користується масажерами такими, використовує олійки, чи ви їх змиваєте, чи ви їх залишаєте на шкірі. Можливо, на сухій шкірі це і йшло би в плюс, але я переживаю, що мені це буде забивати пори, тому якщо я і повернусь, то я буду користуватися, змивати її потім. Оце весь мій догляд, в принципі, стільки, скільки в мене завжди є. Часом в мене буває одна умивалка на ранок і на вечір, і, скоріш всього, ця в мене раніше закінчиться, то я не буду ще одну придбати. Часом буває в мене один тонер, а не два, немає кислотного в догляді. Буває сироватка одна, а не дві. А так, в принципі, часом буває і більше, бо мініатюр багато повідкриваєш, то для одної цілі, то для іншої. Буває більше масок, таких повних банок, не разових у використанні. Ви просили це відео, я його зняла. Сподіваюся, воно було для вас цікавим, можливо, корисним. Дуже вдячна, що ви знайшли час подивитись це відео, бо зараз з цими відключеннями світла, то є світло, немає інтернету, або є світло, треба робити свої справи, поки можна і попрати, попилососити, приготувати їсти, в кого електричні плити, так як у нас, або не до відео. Тому я сподіваюся, що ви в безпеці, що з вами все добре. Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба і до нових зустрічей на каналі. Па-па!